Забирайте меня, наверное, отсюда побыстрее. Я уже месяц тут, 4-я неделя, у меня уже крыша едет. В заручницях у ворога. Оно мне надо, я приехала за ребенком, а дайте мне ребенка, уже все есть. Дайте мне ребенка, я поехала. 2 місяці у російських інстанціях. Конечно, обязательно держусь, потому что коммуник не должен быть. Експертиза ДНК, поїздки Росією та окупованими територіями, оформлення тонн документів – усе, щоб забрати дитину, яку викрали росіяни. Це історія 9-річного Микити Біленчука і його бабусі. 3 місяці тому жінка поїхала на окуповані території за своїм онуком. Увесь цей час росіяни вигадували все нові і нові способи, як не віддати дитину. Жінка приїжджала на поріг інтернату, де утримували її онука, і поверталася ні з чим. Увесь цей шлях від початку і до кінця ми пройшли разом з нею. На початку повномасштабного вторгнення в Олешківському інтернаті для дітей з інвалідністю було 65 неповнолітніх вихованців і 40 повнолітніх. У цей заклад на Херсонщині дітей направляли на лікування або за путівками, як у санаторій. Водночас там перебували і діти з інвалідністю без батьків. З окупацією міста росіяни почали вивозити дітей. Вадим Реуцький, вихователь інтернату, став очевидцем подій з перших хвилин вторгнення. Спочатку 21 жовтня вивезли 16 дітей. Їх вивезли спочатку до Криму. Це була клінічна психіатрична больниця номер 5. Потім другу партію, коли вже вивозили 4 листопада, також дітей повезли в цю лікарню. І коли вже 4 листопада діти туди приїхали, то вони не бачили дітей, цих 16, яких перший раз забирали. Тобто їх уже на той момент відправили в Краснодарський край. Ми з'ясували, що більше половини вихованців перебували у вкрай важкому стані. І такі переміщення з місця на місце їм точно не пішли на користь. Тому нашим першим завданням було ідентифікувати кожну дитину, її діагноз і місце перебування. Для того, щоб якомога швидше повернути їх у нормальні умови. Організацією повернення разом з нами займався фонд Save Ukraine. Ми отримали і верифікували повні списки, поговорили зі свідками, дізналися, коли і куди вивозили дітей. Після цього почали шукати їхніх рідних. Ім'я за ім'ям ми обдзвонювали всіх, хто міг би виявитися батьками або родичами дітей. Шукали їх, аби дізнатися, чи готові вони забрати свою дитину, якщо ми допоможемо організувати процес і супроводжуватимемо на кожному етапі. Один з цих дзвінків став вирішальним. Поліна Кіндра – бабуся 9-річного Микити Біленчука, якого росіяни вивезли з Олешківського інтернату разом з іншими дітьми. На момент початку повномасштабного вторгнення жінка проживала у Польщі і одразу відгукнулася на нашу пропозицію. Бо забрати до себе онука мріяла вже давно, але не мала такої можливості. До прибуття Поліни залишається вже менше, ніж півгодини, і от-от ми будемо її зустрічати. Розказуйте, як ви доїхали? Ой, доїхали, слава Богу. Поліна готова була до будь-яких авантюр, тільки б забрати хлопчика. Разом з нею і фондом Save Ukraine ми почали детально планувати поїздку в окупацію. Був початок червня, план пропрацьований до дрібниць, але жоден з нас тоді не уявляв, як будуть розвиватися події. У него 15 ноября был день рождения, а его когда привезли, я его нашла, где-то 5, может до 10 ноября. Я позвонила, и они дали с ним поговорить. И очень быстро, и он мне сказал: бабушка, меня мальчик обижает. Я говорю: скажи, мальчику нельзя драться. Бабушка, ты меня заберешь? Я говорю: конечно, заберу.
Денежек заработаю и заберу. Окрім бабусі, у Микити Біленчука є мама і тато. Батьки хлопчика вже давно не живуть разом. Мама Микити – Марія, за кордоном. У неї своє життя. У 2021 році вона переїхала у Єгипет у пошуках роботи. Після народження сина Марія не вказала Валентина батьком хлопчика у документах. Попри це, Валентин, син Поліни, і сама Поліна брали участь у вихованні Микити. Когда она забеременела, я вот так, возле нее, все, потому что я хотела внука. Внука или внучку для меня это самое родное. У меня муж в 42 года умер от инфаркта. Мы прожили с ним 13 лет. И тут муж умирает в августе, 3-й инфаркт. Маша беременная. Мы идем в больницу, Маше говорят, многоводие, надо делать, убирать плод. Я сказала, нет, ни в коем случае, ты убирать не буду. И я молила Бога, чтобы он родился. Он родился 2 килограмма, 44 сантиметра. У 2019 році Поліна виїхала у Польщу на заробітки. Микита жив з батьком Валентином у Херсоні. За півроку до початку Великої війни дитина опинилася в Олешківському інтернаті під наглядом медиків. Там Микита проходив оздоровлення перед тим, як піти у школу. У хлопчика хронічний розлад харчування і м'язова слабкість. Конечно, это очень страшно, что у нас в семье такое произошло. И моего внука забирать от меня, мне ж мурашки. От меня забирать. Куда вы забираете? Я поехала в Польшу зарабатывать деньги. Для чего? Для его будущего. Будущее. У меня маленький ребенок больной. Я его с пеленок подымала, с пеленок. Он 5 лет в кому упал, еле спасли. У березні 2022 року хлопчика мав забрати додому батько, але не встиг. Дитячий будинок опинився під окупацією. Настали темні часи. Коли ми хотіли вивезти дітей, я розумів десь в глибині душі, що час уже втрачено, тому що зелених коридорів не було з Херсонщини. І у них, я скажу, на той час дуже була така велика агресія. Кажемо, і ще раз ми услышимо, хто тут здесь буде там за евакуацію говорити, то ми вам там покажемо. В перші місяці окупації росіяни не дали вивезти дітей з Олешок. Директорка інтернату Тетяна Княгницька відмовилася співпрацювати з окупантами і одразу потрапила до них на олівець, як неблагонадійна. Вона трималася 8 місяців, але потім окупанти просто вигнали її з інтернату. Чому вони зазвичай ставлять якісь нових людей? Тому що старі люди, які були, не хотіли співпрацювати з ними. Тобто був у нас же такий ще персонаж, як Журавко. Це ж теж колаборант, який поїхав з 2014 року. Він свій час від партії регіонів був депутатом. Це випускник нашого закладу. Он уже царство небесное, так ему и надо, коллаборант. Он без ног, на колясках, в Олешках был. Что это его интернат, что он там окна поставил, это. И он Никитушке говорит, мальчик, как тебя зовут? А Никита такой, я не скажу, у меня же даже видео есть. Как дела вообще? Нормально. Как тебя зовут? Имя? Пикасюха зовут. Имя. Він приїжджав до директора, він її вмовляв. Давайте співпрацювати. Звичайно, вона казала ні. І вона трималась до кінця. І він дуже кричав на неї, дуже злий був, що вона не хотіла співпрацювати. І потім в березні його, скажімо так, відправили до Кобзова. Ось в Херсоні там якісь гостиниці. І все. І після цього була тиша. Але, опять же таки, я розумів, що рано чи пізно хтось прийде на її місце. Призначили Сук. Ось його прізвище, так Сук. Це не працівник закладу, він місцевий, як потім вияснилось. Він був до цього директором автошколи. Росіяни не надто обирали, кого і куди призначати. Хто погодився на співпрацю, тобто став колаборантом, того і призначали на високі посади. Саме так на посаді директора Олешківського інтернату незаконно опинився вже колишній директор автошколи Віталій Сук. Виявилось, що окупантам він був потрібен, щоб ставити підписи. Саме він санкціонував викрадення дітей, і саме з його дозволу у жовтні 22-го року росіяни почали вивозити дітей групами в окупований Сімферополь, а потім в Росію. І 21 жовтня мені позвонили діти і казали, що приїхали нас забирати.
Поліна шукала онука, опитуючи знайомих і обдзвонюючи дитячі заклади в Сімферополі. Сімферополь, Да. поселок, село Строгановка, да? Да, лечебная 1А. І це виходить, що туди вивезли 16 дітей. Да. Я позвонила к ним, сказала: Беленчук Никита, 2013 11 месяца, 15-го. Я говорю, есть такой? Они говорят, а кто вам такой, сказал? Я говорю, сказали мне, говорю, я узнала, говорю, пожалуйста, скажите, он там, не там. Да, он есть. Это он был в Симферополе. Но он долго не будет, мы пока его осмотрим. И дальше его повезли. И повезли его потом в одно место, потом в Краснодар. И я выслала им ксерокопию Никитину. Они спросили мамина, год рождения Машина. Я сказала, 1993 года она. Сказала сына. Они сказали, а где они? Я говорю, Маша, говорю, в Египте. А сын где ваш? Я говорю, сын в оккупации в Херсоне. Я говорю, бабушка в Польше. А вот в деле написано, что у него нету никого. Мама пропала без вести, папа воюет или погиб. Я говорю, у него есть бабушка. В Краснодарі Микита і справді пробув недовго. За кілька тижнів його вивезли в невідомому напрямку. Пошуки знову довелося починати з нуля. Перше завдання – знайти, де знаходиться хлопчик, після того, як його слід загубився у Краснодарі. А я слышала, смотрела, что детей вывозили в Скадовск с Краснодара. И я говорю, может, он в Скадовске? Нет, нету его в Скадовске, мы узнавали. А где он? Не говорили мне 2 дня. Я звонила, настаивала, писала. Скажите, пожалуйста, где? Просто напишите, он в Скадовске, да или нет. Просто напишите. Мне она написала, юрист, да. Дело в том, что я не верю никому. Сказали, что все нормально, что водят их на пляж, кормят, гуляют, что с Никитой все хорошо. И я только попросила, смотрите за ним. Но я не говорила, что приеду забирать, такого нельзя говорить. Поліна твердо вирішила забрати свого онука, привезти до себе додому у Польщу і виховувати Микиту у повній сім'ї зі своїм цивільним чоловіком Зурабом, який вже давно вважає хлопчика і своїм онуком теж. Після того, як ми підтвердили, що Микита точно у Скадовську, Поліна приїхала у Київ. Тут ми оформили необхідні документи. Волонтери спланували маршрут, і жінка поїхала за дитиною назад через Польщу. Ми домовилися, що щодня будемо на зв'язку. Ми були переконані, документи є. Отже, повернути Микиту вдасться доволі швидко. Я ехала в Ростов, с Ростова я поехала на Джанкой. Потом я поехала сразу же на Армянск. С Армянска я поехала на Скадовск. Это я поехала прямым дорогой до Никиты. Так страшно ехать, потому что посты проверяют, отпечатки берут, допрос идет. Туда едешь в Скадовск, допросы постоянно. Назад выезжаешь, отпечатки, обратно допросы. А где находишься, как приехала, а почему? Боже, ужас, я 3 ночи не спала, меня вчера туда ехали, допросили, назад допросили. Это очень страшно, помогите мне, пожалуйста, я умоляю. Они спрашивали, а куда вы едете? Я же не могу сказать, что я еду забирать внука. Они бы не отдали и не пропустили. Я начала говорить, еду до внука, гуманитарную помощь везу в дом-интерната. И так меня пропустили. Они проверяли телефоны, чтобы не было ничего. Задавали вопросы, где стоит ПВО. Я им объясняю, я только с Польши. Я не спала 3 суток. Я ехала за ребенком. Я не знаю, что такое ПВО. Меня Никиту не отдают. Ошибка в документах.
и я еще остаюсь на 2 недели. Я своего не могу забрать ребенка, потому что они его себе усыновил этот директор. На каком основании, я говорю, вы усыновили, я бабушка и директор. Я вас сейчас отсюда выгоню, вы на моей территории. 23 червня Поліна прибула у Скадовськ. Їй показали онука, але віддавати відмовилися. Так ми дізналися, що Микиту, у якого є батьки і родичі, вже взяв під опіку так званий директор інтернату Віталій Сук. Автоматично хлопчику дали російське громадянство, а над Поліною просто знущалися, пояснюючи їй, що прав на свого ж онука вона тепер не має. Вам показали дитину? Ну, он узнал меня, бабушка. Мы поедем домой, бабушка, забери, тут мальчика забрали, меня забери. Приехал автобус, и Никита забегает, и я кричу: Никита, и он: бабушка, обнимает меня, целует, ты за мной приехала, ты за мной, все, всем пока, я с бабушкой. А его не отпускает. И у меня, конечно, была истерика, я плакала, но я держала себя в руках, потому что, чтобы Никиту не расстраивать. Они сказали, что когда дети начинают психовать, кричать, то они что-то им дают. Так я ему говорю: тебе что-то давали пить? Он говорит: постоянно давали крахмал пить. Крахмал. 4 раза в день он пил крахмал, чтобы не какал. Полін, спробуйте сфотографувати себе і дитину. Нам треба переконатися, що все добре. Это Никита уже пишет. Посмотрите, что Никита пишет. Директора фамилию, чье имя. Что директор хороший. Вот такой весь. Я, конечно, в шоке. Я очень в шоке. У него такой голос, он такой здоровый. У него даже внешность противная. То есть он... это его деньги. Для директора это его деньги, потому что дети инвалиды, он получает гуманитарное, там все он получает, что им надо. Дело в том, что там тоже 2 детей умерло, там очень тяжело, очень страшно. Я даже голоса слышала, как детки кричали. Ми почали перевіряти інформацію про смерті 2 вихованців інтернату. Наше джерело підтвердило: повнолітній вихованець і 6-річний хлопчик померли від ускладнень. Цю інформацію росіяни ретельно приховували. У перший же день перебування Поліни у Скадовську ми зрозуміли – Віталій Сук віддавати дитину не збирається. Волонтери Save Ukraine знайшли для Поліни тимчасовий прихисток, і вона поїхала у молитовний дім в окупованому Криму. Це було найближче відносно безпечне місце. Там Поліна залишалася на зв'язку з нами, волонтерами Save Ukraine і російськими юристами, які тоді вже підключилися до нашої історії. Вони мали допомогти Поліні розібратися з вимогами окупаційної адміністрації і від її імені контактувати з російськими чиновниками. Ви вже в Криму? По минному полю ехали, это ужас. Не по полю, по дороге, везде. Мины вот эти стоят с автоматами, эти солдаты. Потом меня на отпечатки, потом допрашивали. Какой вы веры, как вы креститесь, а вы кресты носите, а что вы приехали? Это комната. Вот тут я внизу. Надеюсь, до понедельника и уже все. И до дома. Ви як? Я нормально, жду завтрашний день, когда они там порешают с этими документами. Не знаю, как быстрее бы его забрать. Я тут помогаю, там убираю, чуть полы мою, на службу хожу. Честно говоря, я в шоке от этого всего. І тут нас чекало чергове коло пекла під назвою ДНК. Чомусь лише через тиждень після приїзду Поліни так званий директор інтернату Віталій Сук вирішив поставити жінку перед фактом. Документи на Микиту непереконливі. Необхідно пройти ДНК-експертизу, яка має підтвердити, що Микита дійсно її онук. Результати нам пообіцяли за 2-3 тижні, і якщо усе буде гаразд,
то ми вже скоро зустрічатимемо щасливу родину. Російські юристи постійно говорили Поліні, що ДНК от-от зроблять, а з дитиною от-от дадуть поговорити. Так пройшов перший тиждень Поліни в окупованому Криму. Сегодня сдала ДНК. Теперь не знаем, когда ответ будет. Хотела с Никитой поговорить, у них все связь плохая. У Никиты взяли в понедельник, а я сдавала в пятницу в Симферополе. Я даже не видела, когда у Никиты брали. То есть я сильно боялась, чтобы не подделали ДНК. Поэтому я очень переживала, чтобы правильная ДНК была. И меня сделали в Симферополе ДНК, а потом они сказали, что эта ДНК все поехала на Москву. То есть и надо время, поэтому мы ждем. Зразки ДНК Поліни і Микити привезли в Москву 8 липня. На той момент вона вже 2 тижні була на окупованій території. На результати експертизи сказали чекати ще 2 тижні. Яся, привет. Забирайте меня, наверное, отсюда побыстрее. Я уже месяц тут, 4-я неделя, у меня уже крыша едет. Через 2 тижні, які анонсували Поліні російські юристи, результатів ДНК так і не було. А замість чітких термінів їй говорили, що переживати не потрібно. Мовляв, дітям у Скадовську нічого не загрожує, і ніхто утримувати силою Микиту там не буде. Проте в реальності все виглядало рівно навпаки. Тому Поліна панікувала все більше. Есть новости? Пока нет. Але результатів ДНК не було і через 3 тижні. Тим часом в окупованому Криму місцеві мешканці переконували Поліну, що це Україна сама на себе напала, а її онука не викрали, а врятували. Это вот такие они люди зомбированные. Мол, Россия хорошая, они говорят. Мы вот так живем в России хорошо. А как они живут? Ужас, как живут. Они в сараях живут, просто в сараях. Алина, садись давай. Куда? Куда-нибудь. Вот сяду. Да я сюда сяду. В этот день за именинник. Если этому парню только год, и такой пир захотели, кем же он будет в будущем? Это будущий президент Российской Федерации. Владимир Путин состарится, а вот будет наследие. Она когда так это сказала, ну я сижу, я молчу, я ничего не могу сказать. Яся, привет. Поздравьте меня, я бабушка. ДНК готово. Да, я бабушка. 4 тижні замість 2. І ось нарешті, 3 серпня, ДНК-експертиза підтвердила, що Поліна є бабусею Микити. А це означає, що вона може за ним їхати. Адже така була вимога так званого директора інтернату. Слава Богу, слава Богу. Главное, что подтвердилось. Да. Уж Никита очень ждет. Оно ж видно, он такой, не буду разговаривать, бабушка, психует ребенок. Я ж не могу ему все рассказать ситуацию. Підробити папірці для росіян і написати, що Поліна взагалі не є бабусею хлопчика, було б найпростішим способом залишити дитину в окупації. Тому ми були щиро здивовані гарним новинам. Але вже через день усе стало на свої місця. Росіяни висунули нову вимогу. Поліна мусить взяти російський паспорт. Мовляв, за російськими законами тільки з паспортом РФ вона може взяти дитину під опіку. Давай, Яся, я в шоке. Они такое имели, такое говорят. Уже все порешали, да? Вот мне этот, директор сказал, позвоните туда, да, в опекунский совет. Я туда им позвонила. Она мне, вы должны взять российский паспорт и все. Я говорю, не буду я брать российский паспорт. А ДНК їх що, не влаштовує? Не знаю, что у них. Они сказали, мы с ДНК не работаем. Я не знаю, что там, чему это все закончится, и как дальше это все делать, если они ребенка украли. Не знаю, Яся, что дальше делать. Та розберемось, ви не панікуйте, головне. Не паникую, я понимаю, уже 2-й месяц, я уже 2 месяца будет 13 числа, как я с Польши выехала. Сегодня уже 11-е. Катаемся мы уже 2-й месяц. І це був не останній удар. Поліні заборонили спілкуватися з онуком.
Так званий директор інтернату Віталій Сук сказав, що вона сама у цьому винна. Здравствуйте. На протяжении недели у Никиты психологический стресс, а именно проявление тревожности, гнева, апатии и агрессии. Наши специалисты оказывают ему психологическую помощь. Доктор пока что не разрешает любые психологические нагрузки. Поэтому сегодня удержимся от разговора, перенесем. Почему вы мне врете? В середині серпня російські юристи роз'яснили Поліні, що насправді російський паспорт і опікунство за російськими законами оформлювати не можна. Це була пастка, вигаданий Віталієм Суком привід залишити Поліну з дитиною у Росії назавжди. Поліна була змушена звертатися до окупаційних органів опіки, профільного окупаційного міністерства і представників Російської уповноваженої з прав дитини. Формально вони нібито погодилися з тим, що підстав віддати дитину бабусі вже достатньо. Але невже все так просто? Можна їхати і забирати? Досвід підказував, що радіти зарано. Ми все ж попросили Поліну подзвонити так званому директору і перепитати, чи він дійсно віддасть Микиту. І ні, не віддасть. Йому все ще потрібно, щоб Поліна взяла російський паспорт. Алло. Алло. Да, Виталий Александрович, скажите мне, пожалуйста, еще раз. Ну, вы сможете мне отдать ребенка? Министр же дал указание вам. Не-не-не, я на такое не пойду. Ну, тогда что, мне приезжать с министром? Приезжайте с документами. И я тогда жду министра, и мы тогда едем к вам. Вопросов нет. Вопрос, тогда вы мне отдаете, да, его? Ну, поймите еще раз, министр, если он берет на себя такие полномочия, пускай берет министр на себя. Я таких полномочий на себя не возьму. Ну так министр же вам сказал, чтобы вы отдали. А вы его не слушаетесь по телефону. Я министра слушаю, но я выполняю законные его приказы. А колаборант Сук непогано освоївся на посаді. Навіть укази ще донедавна улюбленої російської влади тепер не мають жодного значення. І виходить, укази окупаційних міністрів незаконні? Для нас це стало чимось новеньким. Зрештою, разом з Поліною забирати Микиту поїхала так звана заступниця міністра праці окупованої Херсонщини. Ну скажи мне, что мне с телефоном? Удалять Фейсбук? Все постирать? Или как? Или меня не будут проверять телефон? Все, я глажу штаны, собираюсь. Ой, супер, как я вас всех люблю. Боже, вы мои тоже молодцы, бригада моя, супер. В 5 утра мы выехали, с Джанкой мы выехали, мост мы переходили и ехали за Никитой. Когда надо было приехать на час, когда мы с замминистром встречались, я с такой уверенностью и шла, что я заберу Никиту. Я на месте, все очень плохо, его не отдают. Что они говорят? Российский паспорт брать. Надо было делать опекунство в Польше, а потом, а как ты бы сделала опекунство в Польше, если его заховали? Я не знаю, что делать. Она сейчас ходит, решает. Ну, короче, говорит, что обратно я буду возвращаться в Джанкое. Меня вернули в Крым. Я обратно приехала в Крым с вещами. Я не хотела ни разговаривать, вообще ничего. У меня настроения абсолютно не было. И я была очень разбитая. Я свою семью теряю. Оно мне надо. Я приехала за ребенком, а дайте мне ребенка, уже все есть. Дайте мне ребенка, я поехала. А сами едьте, разбирайтесь со своим Олешинским интернатом. Я уже не могу. Я не могу здесь находиться в молитвенном доме. Мне противно это все. Я нахожусь в каком-то аде. 22 или 23 будет 2 месяца, как я нахожусь на этой территории. Не дай бог, 2 месяца или 3 месяца, вот как говорят. О, это что ты возьмешь 100 тысяч, себе дом дадут, квартиру. Да нахер оно мне надо, я ничего этого не хочу. Поплакала, была истерика. Потом взяла себя в руки, потому что сказала, надо Никиту забрать. Если я не заберу, его никто не заберет. Абсолютно. И поедет ребенок на Россию. 2 місяці життя в окупації, десятки спроб і переговорів, але ситуація зайшла у глухий кут і виходу не було видно. Десь внутрішньо ми відчували, що, можливо, Поліна повернеться одна.
Привет, Маша. Привет. Ты довольна? Я довольна. Боже, спасибо. Микиту повернули Поліні раптово. Так, наче попередніх 2 місяців пекла і постійної брехні з усіх боків не було. Так званий директор інтернату Віталій Сук і особисто російська уповноважена у справах дітей Марія Львова-Білова, яка перебуває у міжнародному розшуку за викрадення українських дітей, зрештою вирішили віддати Микиту. Але тільки перед десятком камер. Директор встал, глазки вниз, мы подписали с ним документы, то есть Белова сказала, это вывоз, бумажка такая, вывоз, потому что я сказала, дайте мне безопасность, чтобы нас, когда мы с Никитой ехали, нас, чтобы машину не расстреляли. И мы сели на машину с Никитой, ну, конечно, приехали обратно в Джанкое, в Крым, да, в Крым приехали, переночевали, и в 10 утра мы уже поехали на Польшу. Но я уже была спокойна, я уже с Никитой была, я его обнимала, он со мной, мне уже не страшно было. Скільки ви їхали днів? 7 дней. Надо просто выдержать бабушкам, тетям, дядям, у кого позабирали детей, просто выдержать. Сильно давят на психику Россия, очень давит на психику. Если ты выдержишь, то заберешь. Если не выдержишь, ну, поедешь. Просто. Лего. Вот он Лего, и все, вот купим. Но мы ему постоянно Лего покупаем. Но это маленькое, 2-3, и он быстро их собирает. А я ж не знал, ну молодец он такой активный. Ну, поїдемо виберемо. Да. Ви поможете. Никита, к тебе приехали. Привіт, Говори. Нікіта. Мене звати Яся. Никита, Открывай. где стул взять? А зачем надо стул? А зачем? А запирать как я буду? На кровати будешь собирать? О, давайте на полу сделаем. Нет, на полу нет. Я тогда дам тебе стула. Я уже не маленькая, а огромная. Да, огромная. Сейчас. Я сказала, что ты любишь Лего, и тебе купили Лего. Начинаю с первого. Эти упираются, да? Да. Номер 1. Все, відкривай. Так, где еще один? Это сложно. Не сложно. Учимся. Ничего сложного не будет. А ты что? Чего? Ты что, обиделся? Нет, я просто не хочу. Так я тебе сейчас помогу, и не будет сложно. Все, мы идем кофе пить. Он не был такой? Нет, конечно. Ну, такое нет. Сейчас его, ну, как мне говорят, психолог, да, что трогать его нельзя. Вот он делает, что он хочет, пускай он так делает. Чтобы он отходил потихоньку. Он должен отойти от всего. Я что, не так делаю? Так мы же даже не знаем от чего. Там, там могло быть все, что угодно. Все, что угодно. Потому что это Россия. Если он знает русский флаг, а украинский он не знает. Там говорили, потому что, наверное, же говорили. Он сейчас пока ничего не рассказывает. Что ты не хочешь? Да. Я буду тебя целовать. И да, буду целовать. Ты ж хороший мальчик. Аня, а я тебя не дам, потому что я соскучилась. Смотри, а? Юра, посеку. О, я тоже буду. Что такое? Басико. Карусель, батут. О, батут! Да, ты видишь? Да. Ну, увидел уже, ну. Сейчас батуты будет. Ну, то, что ты хотел. А что надо здесь делать? А я не помню. Кидать баночки. Сура, бабу, я сам. Давай, давай, крути. Рули. Я на девочку катаюсь. Ну. Папа, скоманду туда. Помаши.